тут не раз. І ось нарешті з'явилися докази, як все це працює. Бізнесові угоди з українськими правоохоронцями. Ну, але давайте по порядку. Генпрокурор Луценко та його заступник Анатолій Матіос часто вихваляються, що їм вдалося запозичити кращі традиції американського правосуддя. Зокрема, коли підозрюваний укладає угоду зі слідством про визнання своєї провини. В Сполучених Штатах це робиться для того, щоб, отримавши важливі свідчення у когось із учасників злочинної групи, вийти зрештою на справді велику рибу, тобто на голову злочинної піраміди. В нашому випадку такі угоди зі слідством перетворилися здебільшого на комерційні угоди. Нещодавно детективи Національного антикорупційного бюро затримали працівника Генеральної прокуратури, який вимагав від двох підозрюваних хабара за закриття кримінального провадження. Прокурор пропонував двом обвинувачуваним в торгівлі наркотиками заплатити 20 тисяч доларів та укласти угоду зі слідством. Тобто підписати протокол про визнання своєї провини, неофіційно підкріпити його солідною сумою і отримати умовне покарання. В разі відмови від укладання такої угоди прокурор погрожував, що він вимагатиме від суду реальний термін для підозрюваних, а саме 12 років тюрми. Втім, клієнти попалися цьому прокурору якісь підступні, вони заявили до НАБУ, там справою зацікавилися і прокурора взяли на гарячому саме в момент грошового розрахунку після цієї цілком комерційної угоди зі слідством. Ну, це, очевидно, якийсь дуже недосвідчений в бізнесових питаннях прокурор виявився. Адже багатьом його старшим колегам вдається прокручувати дуже вигідні угоди куди в більших масштабах. І з безпекою для себе, зазначу. Наприклад, 2 роки тому працівники Генпрокуратури затримали Тетяну Детюк, яка в часи скандального міністра доходів та зборів Клименка була першою заступницею керівника податкової міста Києва. Прокурори на чолі з Анатолієм Матіосом звинуватили пані Детюк в тому, що вона в часи Клименка допомогла обікрасти державу на 3 мільярди 200 мільйонів гривень через схему фіктивного відшкодування ПДВ. Ну, за старим курсом це 400 мільйонів доларів. Зрештою, рік тому Тетяна Детюк пішла на угоду з прокурорським слідством, отримала умовний термін, бо, як йдеться в рішенні суду, визнала свою провину і частково компенсувала втрати, завдані державі. Як ви думаєте, частково це скільки? Детюк заплатила 500 тисяч гривень, або близько 20 тисяч доларів за нинішнім курсом, і отримала свободу. І це після звинувачень на 400 мільйонів доларів. Ну, або інший випадок. Ось подивіться, 2 роки тому генеральний прокурор Луценко розповідає про страшного злочинця Злочевського, який був в часи Януковича міністром екології та природних ресурсів, дерибанив газові родовища і не доплатив податків на величезну суму. Підозрюється компанія, до якої має відношення колишній екс-міністр Микола Злочевський. В ході розшуків підтверджується наша інформація про, власне, саму схему. Сама схема складалася з того, що компанії «Еско Північ», яку заснувала британська компанія «Борісма», через ряд фіктивних підприємств виводила свої прибутки у фіктивні витрати, чим уникала від сплати податку на прибуток. Ще раз повторюся, загальна сума несплати – 1 мільярд гривень за 2 останніх роки. Через півроку після цього виступу Генеральна прокуратура закриє справу проти Злочевського та його фірми, що не сплатила 1 мільярд гривень податків. Теж за угодою зі слідством. Офіційно за цією угодою фірма Злочевського сплатить до бюджету